Документаліст з майже 30-річним стажем, переможець багатьох нагород, Андрій Ткач каже, хотів зняти фільм не лише про минуле. Більшість людей, коли вони дивляться на звірства 85-річної давнини, здатні покласти це на полицю під назвою «Ну так, це сталося, що ж поробиш?». Але це зовсім інша реакція, якщо показати їм, що ці події історії відбуваються знову. Як то історія України, яка постійно прагнула свободи від Російської імперії та у результаті була суворо покарана Голодомором тоді, війною на сході України та загарбанням Криму сьогодні. У фільмі поєднані історії двох героїв – канадської журналістки 30-40-х років Рей Клеймен та військового Збройних сил України Сергія Глондаря, який вже понад 3 роки перебуває у полоні ДНР. Обидва – жертви імперіалістичних прагнень Росії. Тоді, як він попав в полон, це мені віддали з його шкафчика фотографію. Тут хлопці, ті, що, тут всі є, тут більше половини, їх вже нікого нема, вже виходить. Рей Клеймен, захоплена ідеями комунізму, їде до Радянського Союзу, щоб розказати світові про нову модель суспільного устрою. Згодом, почувши про голод в Україні, восени 32-го року подорожує до України та говорить правду про Голодомор, за що її видворяють з Радянського Союзу як буржуазну порушницю спокою. Вона була не лише першим західним репортером, який наважився висвітлити, що відбувалося в ГУЛАГу у 31-32 роках. Після цього вона вирушила з Москви у Грузію, до Тбілісі, без супроводу, після чого була видворена з Радянського Союзу. Повернувшись, чесно написала про Голодомор, а пізніше вирушила до нацистської Німеччини, де жила протягом 5 років. Режисер фільму проводить паралелі між сталінськими методами, направленими на знищення українського народу, та методами Путіна, який розв'язав війну на сході України. У фільмі багато уваги приділено питанню дезінформації, як вона використовувалась більшовиками і як це повторюється зараз. Демагоги завжди використовували пропаганду для того, щоб сформувати хід дискусії, для того, щоб усунути правду та приховати злодіяння. І очевидно, що це було зроблено під час Голодомору більшовиками та сталіністами. Сьогодні те ж саме робить Путін. Для роботи над фільмом Андрій використовував виключно першоджерела, в тому числі унікальні приватні архіви австрійського інженера Олександра Вінербергера, який, працюючи у 30-х у Харкові, зафіксував на плівку геноцид українців. Самих же матеріалів про Голодомор залишилося дуже мало. У чому і був успіх сталінського режиму – стерти цей злочин зі сторінок історії. Але є колекція Олександра Вінерберга, оригінальні фотографії якого знаходяться у Відні. Ми, зрештою, також звернулись до його правнуки, яка мала більше матеріалів, але ніхто ніколи не бачив так званий «червоний альбом». Це є справа по звинуваченню Боканя Миколи. Андрій каже, у своїх дослідженнях отримав необмежену допомогу з боку української влади. СБУ, напевно, найбільш відкритий орган влади у всій Європі. Ми можемо попросити будь-що. У них так багато матеріалів. У них є матеріали кримінальних справ. Ніхто раніше не систематизував ці документи. Відчуття актуальності проблем, піднятих у фільмі, посилюється сучасним саундтреком. До створення фільму долучились Джамала, Онука, Даха Браха та Дах Дотерс. Всі музиканти, творчість яких ми використали у фільмі, відомі сучасні українські музиканти. Але знову ж таки, навіть якщо вони довіряють вашим політичним поглядам, вони не хочуть мати відношення до поганого фільму. Вони всі працювали за номінальну плату, але переконались, що мають справу з достойним фільмом. Андрій – документаліст з поглядом у майбутнє. Каже, наступний проект про Україну – про шлях, який вона обирає зараз. Фільм про Майдан був про сьогодення. Цей фільм фокусувався здебільшого на історії. Наступний фільм повинен бути про її майбутнє. Він повинен бути про те, куди країна рухається, про молодих людей, які працюють в індустрії високих технологій, про інтелектуальний капітал країни. На відміну від багатьох, я дуже оптимістичний. Я знаю цих молодих людей. Так, люди втомлені, але вони не здаються. Поки Україна залишається відкритою зовнішньому світу, вона буде успішною. It'll be fine. Наталія Леонова, Дмитро Савчук, Голос Америки з Дженкінтаун.